Дякую, що залишаєтеся на сьомому каналі. Свою роботу розпочинаємо лайв-студію. Мене звати Євген Салтан. Я вас вітаю. Президент України Володимир Зеленський готовий зустрітися з президентом Російської Федерації Володимиром Путіним на нейтральній території і поговорити про деокупацію Криму. Саме про це говоримо найближче 35 хвилин разом зі спікерами, яких будемо долучати до нашого ефіру. І вже зараз з нами готовий поспілкуватися Валентин Гладких, політичний аналітик «Слово і діло». Пане Валентине, я вас вітаю. Добрий вечір. Дякую, що долучилися до нашого ефіру. Тож, президент України шукає усі можливі шляхи, щоб все ж таки зустрітися один на один з президентом Російської Федерації. Але постійно змінюється порядок денний. Спочатку хотіли говорити про Донбас. Тепер, я так розумію, що питання номер один – це все ж таки деокупація Криму. Я правильно тут розумію? Ні. Це і перше, і друге питання. Тут просто треба розуміти, що насправді президент України виступає винятково з тим порядком денним і з тим пріоритетом, який важливий для України. А для України важливе це вирішення питання анексії Криму і припинення війни на Донбасі. І лише після того, як ми врегулюємо ці питання, можна буде говорити про подальшу нормалізацію стосунків між Росією та Україною. А Російська Федерація і Путін виступають з протилежним порядком денним, і у них інші пріоритети. Вони пропонують українській стороні заплющити очі і забути про анексію Криму, забути про війну на Донбасі і перейти безпосередньо до нормалізації економічних взаємин між Росією і Україною. Зрозуміло, що цей сценарій для нас є неприйнятним і абсолютно хибним. Бо ми прекрасно розуміємо, що поки питання Криму і Донбасу не вирішено, ні про яке добре сусідство чи продуктивні і взаємовигідні стосунки мовити просто не може. І попри те, що так, і Зеленський мав вже персональну зустріч з Путіним, і вона виявилася результативною. Бо пам'ятаєте, саме тоді вдалося досягнути цієї домовленості про забезпечення транзиту українського ГТС російського газу до 2024 року. Тобто, але все-таки треба розуміти, що без вирішення політичних питань, говорити про вирішення економічних питань, чи там, я не знаю, соціальних відносин абсолютно нереально. Але ж дивіться, Зеленський абсолютно правильно розставляє тут пріоритети, відповідно до того, як вони є для нас. Так, але, пане Валентине, ви правильно зазначили, що у Росії свій порядок денний, у України свій. Як тут ось дійти цього спільного знаменника і щоб ця зустріч відбулася? Тому що ми розуміємо, Зеленський хоче говорити про Крим, про Донбас. У Росії, навпаки, кажуть, ви виконуєте свою частину Мінських угод. Ось як тут все ж таки знайти цю точку дотику? Ні, так, а точку дотику тут, по-перше, Росія перед тим, як повчати нас і закликати виконувати свою частину Мінських угод, може показати і продемонструвати свої виконання Мінських домовленостей. Тому що з українського боку ми хоча б бачимо зусилля спрямовані на припинення вогню, а чомусь постійно тривають обстріли з протилежного боку. Тобто посіпаки росіян за підтримки росіян здійснюють постійно обстріл українських позицій. Якщо вони хочуть рухатися шляхом мирного врегулювання, то вони можуть для початку погодити режим тиші і забезпечити виконання режиму тиші з боку цих бандформувань. Натомість, на жаль, ми поки що всього цього не бачимо. Далі давайте згадаємо, що за результатами цього саміту, коли Україна була готова відкривати ці пропускні пункти КПВВ, то Зеленський зробив це. І відкрили з українського боку кілька КПВВ, але чомусь з боку бойовиків не відкрили їх. Далі давайте згадаємо зусилля Зеленського, спрямовані на розведення сторін, коли Зеленський відводив українські війська від лінії зіткнення. Це були б симетричні зустрічі. Це що стосується тих виконання Мінських домов. Тому росіяни хай також, їм є що виконувати. Але я наголошую, що питання номер один – це питання Криму і Донбасу. Без Криму і Донбасу про якусь нормалізацію взаємин між Україною і Росією йти не можна. Але треба розуміти, що нормалізація стосунків між Україною і Росією зацікавлена не лише Україна і Росія. Тобто і росіяни нас до цього будуть підштовхувати. Тому я думаю, що все-таки необхідність вирішити ці економічні взаємини
і політичні взаємини нормалізувати, будуть підштовхувати до того, що ну подобається росіянам чи не подобається, але їм доведеться все-таки сідати за стіл переговорів і виносити на обговорення оці от болючі і неприємні питання. І ми, в свою чергу, також повинні змиритися, що без їхньої волі і без їхньої готовності рухатися шляхом врегулювання, ми в односторонньому порядку також не вирішимо всю цю проблематику. Тому, да, те, що видається сьогодні неможливим, я думаю, що в перспективі може виявитися цілком реальним. Але навряд чи це станеться, ну, скоро. Так, але дивіться, ви зазначили, що все одно з часом Росії доведеться сідати за стіл перемовин. Я так розумію, що абсолютно не з власного бажання. Це буде тиск з боку Заходу чи, можливо, інший варіант? Ні, ну так я би просто теж не так би не був категоричним, що не з власного бажання. Ну, питання є в тому, що пріоритет бажання, пріоритет сіли. Тобто подобається росіянам чи не подобається, але та ситуація, яка на сьогоднішній день склалася, ну взагалі в регіоні, в світі, після анексії Криму, після того, як Росія розв'язала війну на Донбасі, ну вона реально є ну такою проблемою, не лише для України, для Росії. Ну тому і Україна, і Україну, і на Росії будуть тиснути. І треба розуміти, що була сторічна війна, була 30-річна війна. Але все одно всі ці війни рано чи пізно закінчувалися тим, що сторони в той чи інший спосіб погоджували, фіксували їхні результати. І війни припинялися, і суспільство рухалося далі. Тому я думаю, що у росіян також є якась воля поставити крапку в цих конфліктах. Інша справа, що вони хотіли би поставити цю крапку не в тому місці, де хотіли би поставити крапку ми. І не на тих умовах, на яких би хотіли поставити крапку, знову ж таки, ми і цивілізоване співтовариство. Тому я впевнений, що ну, далі буде тривати ця доволі складна позиційна гра. Але рано чи пізно, повторюсь, все одно доведеться цей конфлікт припиняти. І я сподіваюся лише на те, що цей конфлікт буде припинений в інтересах України, а не з волі Російської Федерації і не на тих засадах, не на тих позиціях, які будуть нам нав'язані Російською Федерацією. А те, що Зеленський не боїться йти на такі переговори, демонструє свою готовність йти на переговори, більше того, чітко артикулює, намагається нав'язати свою волю, порядок денний в цих переговорах, я думаю, що це якраз дуже показово. Тому що на сьогоднішній день росіяни уникають при цього. Вони намагаються ухилятися від ну, цього процесу. Це помічаєте в світі також. І я думаю, що реакція відповідна. Дякую вам дуже, пане Валентине, за те, що ви знайшли час, долучилися до ефіру Лайв-студії. Спасибі. Валентин Гладких, політичний аналітик, слово і діло, був з нами телефоном. Почули ось таку позицію. І зараз до нашого ефіру долучається Тарас Чорновіл, політолог. Пане Тарасе, я вас вітаю. Доброго дня, вітаю вас теж. Чув останні вже там позиції попереднього вашого гостя, тому можу долучатися. Так, будь ласка, це був Валентин Гладких. Якщо можете, дуже коротко резюмуєте його слова, з чим ви погоджуєтесь, або можливо навпаки? Ну, я чув тільки, власне, останнє, що там такий сильний Зеленський, такий слабий Путін. Ну, знаєте, моя бабця колись сказала, дай Боже нашому теляті сусіднього вовка з'їсти. Путін – зло. Це безумовне зло, але це зло достатньо сильне. На жаль, Володимир Зеленський виявився не настільки сильним, це побачили в Парижі, коли він погодився на дуже багато неприйнятних речей від форуму Штайнмайєра починаючи. І, наскільки ми можемо розуміти, води в Крим, виборів на окупованих територіях 25 жовтня 2000 року, які потім виконати не зміг, і слава Богу, але з цього ми маємо проблеми. Тому питання зустрічі Зеленського з Путіним, питання абсолютно відкрите. Питання стоїть, це добре чи це погано? І в мене немає остаточної відповіді. Так, переговори потрібно вести, але якщо переговорник сильніший, плюс нагліший і підліший, то, напевне, їх треба вести виключно в присутності партнерів, які, ну, принаймні зафіксують позиції сторін, дадуть можливість потім Росії перекручувати, перебріхувати, робити, ну, з України і дурня, і винуватця, скажімо, в зірваності якихось нібито домовленостей. Тому я вважаю, що до зустрічі не готова ні одна, ні друга сторона. Що стосується Росії, ну, насправді Путін мислить плацдармами. Я колись з цим стикнувся, я багато де розказував, мені довелося колись більше як півтори години з Путіним пробадікати, коли він ще носив чемоданчик за Собчаком, це був серпень 91-го року, 30 років назад, і
Я з тої розмови, коли йому від мене нічого не треба, він з мене нічого не мав виторговувати. Я був звичайний депутат Львівської обласної ради, в Київ приїхав до батька, а він був помічником Собчака. Але я з того часу, з тої страшної розмови, коли він мене видавив як ОМОН, зрозумів деякі його принципи, які потім для себе досить добре відновив. Він захоплює плацдарми і після того нижче він не опускається. Коли Зеленському йому дещо пообіцяв в Парижі, він з того не зісходить. І він зараз хоче витиснути Зеленського і посиленням вогню на Донбасі, ускладненням нашої економічної ситуації через Північний потік і іншими речима, репресіям в Криму, за які Зеленському треба відповідати. Він пробує добитися виконання того, що, як він вважає, вже було зафіксовано і має бути виконаним. Тому Путін не збирається йти на швидкі переговори. Що стосується Володимира Зеленського, ну мені здається, він просто не готовий до цих переговорів. Ми не маємо своєї сильної переговорної позиції. І тому добре, що зараз зачепилися за цю формальну обставину з боку України. Путін заявив, що про Крим ніколи не буде розмови. Наша відповідь, що ну ми не можемо про Крим не говорити. Це теж окупована територія. Це є добра, на мій погляд, це єдина добра річ на сьогоднішній день. Принаймні, оцей момент про Крим ми не можемо говорити, треба зняти, бо Росія точно використає це потім в як юридичну і пропагандистську підставу говорити, що Україна фактично легітимізує захоплення і анексію Криму. Тому мені здається, що зараз пряма особиста зустріч двох не дуже бажана. Телефонні розмови допустимі, але особисті переговори на пошуку якихось нейтральних територіях, мені здається, будуть шкідливими. Але я не знаю, який буде ефективність тут, передусім, від телефонної розмови, якщо така, припустимо, відбудеться. З іншого боку, так, ви кажете про те, що немає сідати один на один Росія і Україна, тому що Росія може перекрутити все свій бік. З іншого боку, Росія не хоче бачити за одним столом Сполучені Штати, ну, судячи з того, які заяви лунають з боку Кремля. А я вам відразу скажу, це, на мій погляд, дуже небудра була річ, коли почали гратися в формати. Їх пробували розкрутити тему різних форматів опозиція ще при Порошенкові. Я тоді говорив, що це дуже небезпечно. Починаючи з якогось будапештського формату, де немає Німеччини, яка попередні роки, не зараз, зараз кардинально все помінялося. Меркель не знайшла спільної мови з Зеленським, і це вилазить нам боком, але тоді була основним промоутером відстоювання позиції України. Зате там є... Нехай в дуже символічному плані, але там є Китай, який сьогодні грає на стороні Росії. Тому це був небезпечний формат, якийсь варіант женевського формату, який насправді ніколи не існував, але з боку США, з участю США. А хто сказав, що США готові входити в реально такий формат? Тому насправді не існує поки що інших форматів, крім нормандського. Це ми можемо собі говорити, що нормандський поганий, але йому немає альтернативи. Не через те, що він такий хороший, ще там щось, просто іншого формату, на який підуть всі сторони, на які погодиться Україна, на які погодиться Росія. Тому що ми можемо зібрати своїх друзів навколо, так як була Кримська платформа. Хороший, гарний захід. Ми там були всі свої. Ми там всі говорили однакові речі. Але для того, щоб мати якісь переговори з Росією, треба, щоб вона була там. Щоб вона визнала цей формат. Вона тоді згодилася на нормандський формат, і його треба триматися. Якщо ми зриваємо нормандський формат, ми нового не отримаємо. США будуть завжди ззаду, за столом переговорів, але не безпосередньо біля нього. І цю норму треба тримати. Не потрібно міняти якісь, робити ігри в зміну форматів. Мені здається, що це є ну просто бажання десь трошки зробити такого художнього свисту. Дуже цікава позиція. Тарас, залишайтеся з нами. Ми ще зараз до нашої розмови долучимо Ігоря Назаренко, це директор Дослідного інституту розвитку демократії. Він з нами телефоном. Пане Ігоре, я вас вітаю. Здравствуйте, Євгеній. Рад вас бачити. Радий вас чути. Так, пане Ігоре, дивіться, ми тут намагаємося зрозуміти, який же формат обрати, щоб за один стіл сіли і Росія, і Україна, і торкнулися питання Криму, чого, безумовно, хоче президент України Володимир Зеленський, і чого категорично не хоче президент Російської Федерації Володимир Путін. Ну, я не могу утверждать, что Владимир Зеленский действительно хочет сейчас решать вопрос с Крымом. Он же, наверное, человек адекватный, он реалист, он понимает, что заявлять об этом можно, но реально, так сказать, ему гораздо с политической стороны выгоднее имитировать активность в этой сфере. Но он прекрасно, я думаю, понимает, что это бессмысленно на сегодняшний момент.
Тоді, на вашу точку зору, який формат має все ж таки обрати Україна або пропонувати? Ми можемо обрати зовсім одне, а це не сподобається або Росії, а там або Франції, або Сполученим Штатам. Ось як тут дійти все ж таки спільного знаменника у цій ситуації? Ну, я думаю, що формат здесь нічого не рішить. Який ми формат не предложимо, я думаю, він буде недоречен в Російській Федерації. Там сегодня никто не будет обсуждать вопрос Крыма и Донбасса. Вы же видите, сейчас идет объединение двух непризнанных республик. Это говорит о том, что Российская Федерация воплощает какую-то новую стратегию, которая еще не заявлена, но мы очень скоро увидим ее. И огромное количество российских паспортов, розданных на этой территории, тоже, наверное, говорит о том, что они не стремятся вернуть эти территории нам. Ось ви кажете, що будь-який формат, який може запропонувати Україна, буде визнано недоречним у Російській Федерації. А якщо поїхати в об'їзд Російської Федерації, чи можемо без них, без президента Російської Федерації, вирішувати питання деокупації Криму і встановлення миру на Донбасі? Ну, я сьогодні вижу тільки одну країну, яка займає активну позицію в цьому напрямку, це Великобританія. Всі інші відійшли в сторону або зайняті своїми проблемами. Ось я бачу, Тарас Чорновіл з вами погоджується. Так, будь ласка, пане Тарасе. А знаєте, я з усіма тезами згоджуюся. Насправді, по темі Криму ми не можемо вести переговори напряму з Росією. І ми мусимо бути свідомі, доки живий Путін, доки в Росії не відбуваються якісь деструктивні процеси, які можуть відбутися, ну, скажімо, за роки, а можуть відбутися за сотні років. Ми не знаємо коли, але доки вони не відбудуться, Крим повернути і не буде. Тільки Україна повинна працювати по напрямку Криму не з Росією, а з усіма західним світом, з іншими країнами, з тим же самим Китаєм, доказуючи, що це незаконна анексія. І щоб горіли руки, опікалися руки від цієї анексії, щоб окупація дорого коштувала. І коли в Росії відбудуться якісь зміни, які, ще раз кажу, можуть відбутися, можуть і не відбутися. Але якщо вони відбудуться, щоб спадкоємці Путіна, коли будуть битися там за владу, щоб їм було зручніше позбутися Криму і вийти на якийсь нормальний діалог з рештою світу. Це дуже-дуже умовні терміни. Невідомо, чи це буде. Але ми на це маємо працювати як на далеку перспективу. Просто єдине, чому не треба було зараз іти на переговори з Путіним під цю його жорстку тезу, що не буде розглядатися тема Криму, тому що фактично це може Путін використовувати, його пропаганда, як певну таку ніби легітимізацію, що Україна ж погодилася, що тема Криму більше не існує. Ми розуміємо крутійство, яке йде з боку російського МЗС. Тому це єдина, але це й добра відмовка для Зеленського, який зараз, на мій погляд, абсолютно не готовий до переговорів з Путіним. Абсолютно не готовий. І українська дипломатія йому не підготувала матеріалів, з якими сильними, з них, з якими можна виходити. Ми втратили своїх західних партнерів. Вони реально нас сьогодні не підтримують. Правильно, по Криму тільки Великобританія. А по Донбасу нас сьогодні хтось серйозно підтримує. Навіть США тільки робить загальні заяви і все. Тому в цій ситуації, мені здається, виходити на якісь серйозні фронтальні переговори, це може бути дуже програшно для України. Треба відновлювати те, що втрачено. Відновлювати нормальну антипутінську коаліцію, вибудовувати її. Хтось каже, що її не було. Ну добре, не було, тоді створіть. Але працювати на дальше майбутнє, входити в прямі переговори ризиковано. Ну, дивіться, ви кажете, що по питанню Криму нас підтримує лише Великобританія, але ж на Кримському саміті були представники 46 країн. А знаєте, після Кримського саміту один з учасників Кримського саміту вже арештований. Відбувається жорсткий пресинг, зараз саме в ці тижні відбувається жорсткий тиск і, по суті, добивання меджлісу кримсько-татарського народу. А я хочу нагадати, що тут крім Кримського саміту, крім Кримської платформи, є ще вже реальне рішення Гаазького міжнародного суду, який Росія визнає на відміну від рішень ЄСПЛ. Вони його визнають повністю і вони виконують. Там є рішення про визнання і підтримку і відновлення існування Меджлісу. І тут зараз відбувається процес руйнування, знищення Меджлісу і арешту представників Меджлісу. Це є достатня підстава, щоб члени Кримської платформи зробили певну реакцію. Поки що ні достатньо жорстких звернень з боку України, тільки загальними словами, ні якоїсь реакції учасників Кримської платформи на абсолютно дикі речі, які зараз відбуваються в Криму, ліквідація представницького органу кримських татар. На неї такої реакції нема. Тобто Кримська платформа виявилася, на жаль, поки що піар-акцією. Вона хороша, вона мені подобається, добре, що вона відбулася, але ці країни поки що не роблять абсолютно нічого.
Але ж з чогось треба починати, тому що питання Криму останні роки якось так замовчувалось. Я тут маю на увазі ось саме за часів президентства Порошенка. Дуже-дуже рідко піднімалося питання Криму. А ось щодо президента Російської Федерації. Дуже часто я чую таку тезу від політологів, що за президентства Путіна можна забути про повернення Криму. У мене одразу виникає питання, з чого ми взяли, що ось цей режим припиниться після того, як Путін відійде від влади. Ось тут питання до пана Ігоря буде. Ну, я якраз не испытываю никаких иллюзий на этот счет. Путин – это не какая-то вот фигура, возникшая невесть откуда. Он по рождению системы. Все знают, в какой организации он служил. Эта организация сегодня контролирует Российскую Федерацию, и я думаю, что она подберет достойного преемника. Тут даже вот сейчас говорится о том, что правящая тусовка всецело погрузилась в интеллектуальную игру «Транзит власти» в России. То есть попытку предугадать выбранного Путиным преемника, в идеале до самого Путина. Ну и в этой обстановке, понятно, никто не будет обсуждать ни Крым, ни Донбасс, но я вот даже думаю, что это вопрос преемника, это вопрос коллегиальный, он будет решаться коллегиально. Более того, вспомните слова самого Путина, который говорил после своей победы на выборах, что он говорит, что вот я делегирован системой и постараюсь, так сказать, не уронить высокое доверие. Это его слова, поэтому он человек системы, и я думаю, что тут нам бы не увидеть какого-нибудь более жесткого руководителя, понимаете? Потому что как бы на самом-то деле у России сегодня Путин, если, допустим, сегодня произойдет этот транзит, о котором уже говорят в России открыто, то Путин оставит очень, так сказать, такое двусмысленное наследство, и с этим наследством надо что-то делать. И возможно как раз усиление авторитарных тенденций. И я тут как раз не испытываю никаких иллюзий на этот счет. Ось, пане Тарасе, тут ви десь погоджуєтеся з думкою пана Назаренка, що після Путіна ми можемо побачити ще більш жорсткішого у своїх рішеннях президента Російської Федерації. Але я саме це і сказав в своєму вступі. Я просто сказав на чому. До смерті Путіна, до його відходу, а я думаю, що відхід раніше його смерті не буде, ніяких абсолютно змін по Криму точно не буде. Єдине, що ми можемо робити, це піднімати, підвищувати ціну агресії і заборотися за права людини в Криму. Зокрема, щодо арештів кримських татар, які там відбуваються, добиватися їх звільнення і тому подібне. Це все, що ми можемо робити до смерті Путіна. А після може бути одне і друге. Як я і сказав, може бути через 100 років зміна, може бути через рік. Насправді, після відходу Путіна ми не маємо однозначності. Я згоден, що він певній формі є людина-система. Але з другого боку, він є людина-диктатор. Причому з тим, як я люблю це називати, комплексом, синдромом тоталітарної неадекватності. Коли ти перестаєш охоплювати інформацію, яка тобі не подобається, до тебе, як мені колись казали, до Януковича, про Януковича говорив, що ти до нього вже там не попадеш, тому що до Януковича не заходять зі своїми думками, до нього заходять з його думками. Те ж саме і у Путіна. Тому насправді він як диктатор. Диктатори бояться залишати, бояться мати спадкоємців. Вони бояться своїх спадкоємців. І тому може бути те, що каже мій візаві, абсолютно згоден з цією думкою, а може бути ситуація така, як в Лівії. Відхід диктатора в якийсь момент раптом обвалює всю систему. І нам просто по Криму треба бути готовим до такої ситуації, щоб її максимально використати і добитися повернення Криму серед тих спадкоємців, які можуть пересваритися. Але можуть і не пересваритися. Може бути єдиний спадкоємець. Це абсолютно реально. Я єдине, що ще застережуся щодо тези вас, пане ведучий, щодо того, що при Порошенкові там нічого не робилося. Ні, насправді ми мали фактори тиску через Організацію Об'єднаних Націй. У нас було неформалізоване, як при Зеленському, але дуже дієва. Ліпше в дієвості, ніж зараз Кримська платформа, але без офіційної системності. Це так звана група друзів України і Криму, яка давала хороші, добрі результати два рази на рік. Раз на рік через Генасамблею ООН ми проводили жорсткі рішення, наші друзі проводили жорсткі рішення щодо незаконної окупації, мілітаризації тощо Криму, а друге півріччя завжди у нас були ті чи інші резолюції ООН, які тиснули на Росію, які просто дико обурювали, що які стосувалися прав людини в Криму.
національних прав. То, що ми добилися рішення Гаазького суду, проміжного рішення про Меджлісу, взагалі добилися того, що ця юрисдикція була визнана і вона сьогодні діє. Тобто, я б сказав, було зроблено досить багато, хоча Крим, як не гаряча точка, на відміну від Донбасу, у суспільній свідомості завжди дійсно відходив десь трохи на задній план. В цьому є проблема зараз. Ну добре, треба виправляти зараз. Ну, знаєте, для нас хорошим результатом буде деокупація українського Криму. І ще маленьке уточнення. Ось я так розумію, що Україні треба дочекатися того переломного моменту, який може з часом статися в Росії. Як свого часу Російська Федерація дочекалася такого моменту у 2014 році, так? Так, я тільки тут скажу на це буквально одною фразою. Нам треба не дочекатися, нам треба до того бути постійно готовим. Тобто ми маємо працювати так, що ніби от завтра Путін помре і в Росії почнеться війна там між Шойгу, якимись там демократами, між голубами миру. Ми зі свого боку, пане Тарасе, а ми зі свого боку закидуємо в Крим зелених чоловічків, так? Ну, знаєте, хотілося б, але я вже аж так далеко не мислю. Ми маємо просто працювати так, ніби це станеться завтра. Постійно. А це може статися навіть не при нашому житті, це може статися через 100 років. Пане Ігоре, є у вас репліка щодо цього питання? Ну, я хотів просто сказати, що я абсолютно согласен з паном Тарасом относительно того, що стоїть вопрос ціни. Якщо Крим дійсно і Донбас буде критично стоит Российской Федерации, то Путин умеет считать деньги, и он принимает часто решения финансовые, даже в ущерб политическим. Но, к сожалению, мы видим, что это геополитическая игра, которая очень дорого, как бы, не только обходится, но и там очень высокие ставки, поэтому рассчитывать на то, что мы как-то действительно быстро этого добьемся, я думаю, что так-то должны сложиться обстоятельства таким вот образом, чтобы вот мы смогли решить этот вопрос. Но у нас другая проблема. Мы не умеем работать стратегически. Вот за последние годы я вижу, что украинская власть все хуже и хуже в стратегии. И, ну, это как бы естественный результат отрицательного отбора. И мы сейчас уже вообще дошли, что у нас, ну, вот какие-то ролики, какие-то сообщения, какие-то видосики. Вот. А где, собственно говоря, классическое государственное управление, опирающееся на чиновников в хорошем смысле слова? А его нету. И вот сейчас мы сегодня что обсуждаем? Мы сегодня обсуждаем заявление, сделанное даже не президентом, которых тоже уже вагон и маленькая тележка, а заявление, сделанное его пресс-секретарем, что еще хуже. И вот мы, так сказать, вот сотрясаем воздух, а где реальная работа? А ее нет. Але ж ми також у цій студії аналізуємо заяви не президента Російської Федерації Володимира Путіна, а заяви його прес-секретаря Дмитра Піскова. Пане Тарасе, коротка репліка, може, якщо буде, і будемо відпускати вас. Знаєте, мені здається, що тут ситуація з Нікіфоровим і Пісковим, вона дуже схожа. Коли перші особи не хочуть брати на себе відповідальність, вони віддають це прес-секретарям, а потім можуть сказати, так як Путін, он же такую пургу несет. Про Піскова. Так само і в Україні. Мендель несла пургу, її звільнили. Зараз Нікіфоров буде нести пургу, виявиться не кстаті, його теж звільнять. Потім появиться інше. Але це погана риса. У світі відповідальність за рішення беруть ті люди, які офіційно, згідно з їхніх конституцій, відповідають за зовнішню політику. У нас, як і в Росії, це є принцип тоталітарних режимів. Коли є царствующее лицо, которое должно быть всегда право, а бояре, там, чи речники якісь, чи хтось інший, можуть бути там мерзавцами, которые неправильно істолкували. Ну, знаєте, так не будується нормальна зовнішня політика. Ну, але, на жаль, тут наскочила коса на камінь у нас в Росії. Дуже подібні підходи. Дякую вам, пане Тарасе. Спасибі, що долучилися до ефіру лайв-студії на сьомому каналі. Та, іншими словами, у всіх должна бути своя псакі. Пане Ігоре, ви з нами залишаєтеся. Тарас Чорновіл, політолог, був з нами відеозв'язком. Подякуємо йому. Пане Ігоре, ми тут сьогодні частенько згадували саміт «Кримська платформа». Давайте, власне, ось згадаємо ті слова президента України Володимира Зеленського 23 серпня цього року, коли він зазначив, що самотужки Україна не зможе повернути український Крим. Перше з часів окупації українського півострову це питання винесено на
найвищий міжнародний рівень. І я щиро вітаю всі 46 делегацій, учасників першого нашого саміту «Кримська платформа». Окупація Криму ставить під сумнів ефективність усієї міжнародної системи безпеки, принципів територіальної цілісності та недоторканності кордонів. Без відновлення довіри до неї жодна держава не може бути впевнена, що не стане наступною жертвою окупації частини території. Ми свідомі того, що наодинці Україна ніколи не зможе повернути Крим. Нам потрібна дієва підтримка на міжнародному рівні і підтримка на новому рівні питання деокупації українського півострова. Україна, я особисто буду робити все можливе, щоб повернути Крим, щоб Крим разом з Україною став частиною Європи. Нагадаю, що така заява пролунала 23 серпня цього року під час саміту «Кримська платформа». Я нагадаю, що з нами зараз телефоном Ігор Назаренко, директор Дослідного інституту розвитку демократії. Пане Ігоре, ось як ви гадаєте? Ну, ви зазначили, що Великобританія зараз нас підтримує в питанні повернення Криму. Тут можна сперечатися, можна не сперечатися, але... Хотілося б зупинитися на іншому. Ось Тарас Чорновіл зазначив, що за часів президента Порошенка чимало робилося для повернення Криму. Ну, я сказав, що мало хто бачив цю роботу. Вона дійсно була такою, чи все ж таки це все робилося, не знаю, для галочки? Ну, Петр Олексійович, ви знаєте, займав таку дворушническую позицію. З одної сторони, він... смог убедить народ Украины, что он является патриотом, что он, так сказать, болеет душой. И одновременно мы же слышали его разговоры с Путиным о том, где он говорил: «Обнимаю вас, Владимир Владимирович, какой там у вас праздник сегодня, а у меня День солидарности, а у меня партия солидарность». Вот, то есть, ну, там были довольно душевные разговоры, и мы их слышали. Поэтому, естественно, я думаю, что он корректировал свою политику, так сказать, согласовывал ее с президентом Российской Федерации фактически. Раз были такие общения, более того, неоднократно видные политики украинские критиковали Порошенко за то, что у него до сих пор существует предприятие в Российской Федерации. Вот. Ну, и, как бы, и не только конфетные, как оказалось, это и были военные заводы. Ну, вот. То есть Петр Алексеевич наш пострел, который везде поспел. Так, ну тут ми, по суті, були свідками, не знаю, подвійної гри, коли з одного боку Порошенко засуджував дії Російської Федерації, з іншого, я згадую слова Зеленського ще під час дебатів, коли привітики, так, передавав Володимиру Путіну. Ну, ви ж пам'ятаєте, що образ Путіна був таким своєобразним пугалом, який сопровождав всю избирательную кампанию Петра Алексеевича. Он везде, так сказать, ну, везде насаждал образ российского президента, хотя, как на мой взгляд, надо было бы предложить украинскому народу какой-то план действий. А, собственно говоря, ну хорошо, мы совершили революцию 14-го года, мы смели остатки авторитаризма злочинной панды. Дальше что? Где вот этот народный капитализм? Где вот тенденции освобождения бизнеса от пут власти? Ну, где это все? Мы видим обратные тенденции. Более того, они нарастают и сегодня. Так, залишайтеся з нами. Ми долучаємо до нашого ефіру голову Центру досліджень політичних цінностей, народного депутата України 6-го та 7-го скликань. З нами зараз відеозв'язком Олесь Доній. Пане Олесь, я вас вітаю. Добрий вечір. Дякую, що приєдналися. Ось тут ми розбираємо заяву прес-секретаря президента України щодо того, що Зеленський готовий
зустрітися з Путіним на нейтральній території і говорити про окупацію Криму. Ви знаєте, що є відповідь Російської Федерації, яка абсолютно не хоче торкатися питання окупації, деокупації Криму. Як тут має діяти українська сторона? І чи взагалі ось такі заяви, чи не є вони десь, ну я не знаю, так популістичними? Тому що ми прекрасно знаємо, Росія не збирається говорити про Крим. Тут є два моменти. Перший момент надзвичайно важливий, що за нинішньої влади питання Криму завдяки Україні знову повертається в геополітичний порядок денний. Ну, нагадаємо, що Петро Порошенко цілеспрямовано уникав постановки питання про Крим. Очевидно, що це були якісь таємні кулуарні домовленості з Путіним або якось інше міркування. В будь-якому випадку помітно було, що Криму він не чіпав за великим рахунком на геополітичному порядку денному. Натомість найбільш успішною акцією в геополітиці за останні місяці нинішньої влади є Кримська платформа. Тобто намагання привернути увагу, що не лише у нас питання окупації Донбасу, а окупація Криму. Це надзвичайно важливо. Цього питання, нагадаю, немає ані в Мінських угодах так званих, ані в зустрічах так званої нормандської трійки. Тому питання, те, що нинішня влада говорить про Крим, це надзвичайно важливо. Хоча ми розуміємо, що на цей момент без реальних наслідків. Але те, що не забувати хоча б про Крим, вже важливо. Другий момент. Тепер щодо популізму. Ну, думаю, не про популізм, а про більше політтехнологію. Про зустріч з Путіним. Мені здається, що тут реально більше не стільки про зустріч з Путіним йде мова, як політтехнологія щодо виборів, ймовірних виборів на другий термін Зеленського. І вони останніми місяцями електорально посувалися в більше в поле, які раніше асоціювалися з Порошенком. Тобто з полем його політичних опонентів. І соціологія засвідчила, що почали втрачати електоральну підтримку на Сході і на Півдні України. І це поле, на жаль, значною мірою, певною мірою, ще з певними проросійськими ілюзіями. Не кажу, що проросійські орієнтовані, але з проросійськими ілюзіями. І там будь-які зустрічі з керівництвом Росії сприймаються як належно або як бажано. Нагадаю, що їздили, навіть без реальних домовленостей, але їздили лідери ОПЗЖ. Я вважаю, що, наприклад, це потрібно було заборонити на рівні Верховної Ради, але вони їздили автономно на зустріч з Путіним. Це стосувалося Медведчука, Бойка, здається, Рабіновича і так далі. Пане Олесю, тут дозвольте так. Сходу Півдня це сприймає позитивно, на жаль. І мені пане здається, Олесь, що тут у нас дуже мало часу залишається. Пане Олесь, я вам коротке питання тут поставлю. А чи багато країн підтримують нашу державу у питанні деокупації Криму? Тому що ось наш спікер, який зараз паралельно телефоном, каже, що лише одна Великобританія, а всі інші в сторонці стоять. Ну я вам нагадаю, якщо про Крим не говорити, то не буде жодної країни, яка буде підтримувати. Якщо самій Україні не потрібний буде Крим, то хто буде ще боротися за нас? Нагадаю, що керівництво України в 2014 році здало Крим. Підтверджую це як людина, яка була останнім з депутатів, який дістався до міста Севастополя. Я чітко відповідаю за свої слова, що керівництво Кабміну цілеспрямовано перервало зв'язок з військовими базами. У мене є докази цього. І, власне, це стосується як міністра оборони, так і вищого керівництва, включно з його президента. Чому тоді, пане Олесь, питання, чому тоді, я перепрошую, чому тоді ви ні у здачі українського Криму не знаходяться за ґратами? А ніхто не зацікавлений в цьому. У нас всі еліти рука руку миють. І я думаю, що у нинішньої влади є ті чи інші домовленості з усіма олігархічними угруповуваннями, не лише з групами там Ахметова, Коломойського, Пінчука, Кучми, Фіали, а і групи Порошенка теж. Тобто ніхто не зацікавлений садити, ніхто не зацікавлений до відповідальності реальної когось, ну, зрештою,
привертати. Та? І в цьому плані, тому ми говоримо лише про постановку питання на рівні геополітичному. І ще раз підкреслюю, так у нас мало союзників, але в Крим приїхали, нехай, не, раніше, прошу, на Кримську платформу приїхали, нехай не з усіх країн перші особи, деякі країн другі, треті особи за рівнем політики, але вони приїхали, вони відгукнулися на українську пропозицію. А якщо б не було української пропозиції, то про Крим взагалі забувають. Ще раз кажу, для того, щоб нас підтримали, потрібно ставити питання. Крим окупований. Якщо українська влада не ставить такого питання, то так всі забувають, і тоді російська інтерпретація про Крим, вона буде превалювати. Ось тут питання до пана Ігоря щодо саміту «Кримська платформа». Те, що не завітали там президенти усіх тих країн, які були представлені на цьому саміті, а були там другі особистості в країні, треті і так далі. Але тим не менше, те, що вони завітали вже... Олесь сказав, що був там третій ешелон тільки що. Ну, я повністю з ним згоден. Але тим не менше, в будь-якому ж випадку питання Криму піднімається, і, звичайно, нам би хотілося, аби були президенти усіх 46 країн. Але давайте реально дивитися на речі. Те, що завітали там заступники, перші заступники, заступники заступників, це вже є певний результат. Ви погоджуєтесь тут, пане Ігоре? Ну, я согласен с тем, что мировая, ну, международная политика, она не строится скачками. Она должна быть как-то стабильной и согласованной. И если у этих стран была позиция, официально высказываемая долгие годы, все эти годы, о том, что они не поддерживают Российскую Федерацию в вопросах Донбасса и Крыма, то они не могли взять и не приехать. Но в связи с тем, что произошло, вы же помните, да, что Байден должен был встречаться с президентом Российской Федерации. Вы помните, как готовилась эта встреча. Вы помните историю с «Северным потоком-2». Вы помните, как встречалась уважаемая женщина из Госдепа и говорила с нашими депутатами, чтобы они не педалировали вопрос вступления НАТО перед встречей. То есть все это было, и понятно, что ситуация в мире изменилась, и не просто изменилась, она меняется, она будет меняться и дальше. И вот в этой ситуации, с одной стороны, страны как бы вынуждены были, ну, поддержать свою позицию, которую они озвучивали в течение многих лет, а с другой стороны, они не хотели злить, скажем, президента Российской Федерации перед встречей, так сказать, и после встречи, так сказать, чтобы не портить послевкусие. То есть, ну, мы все видели, что произошло. Даже то не приехали, даже сателлиты вот от Канады приехали не те люди, которые были заявлены, то есть рангом ниже. То есть все сделали так, чтобы в России это восприняли, ну, скажем, не разозлившись. Пане Олесь, ось тут ви десь погоджуєтесь з тезою пана Назаренко? Ще раз підкреслюю, у нас може бути два шляхи. Може бути шлях замовчування ситуації з Кримом, і тоді ми розуміємо, що ситуація може відкластись не на десятиліття, а на століття. А може бути педалювання питання з Кримом. Ми розуміємо, що це процес нелегкий, непростий. І, але нагадаю, що НДР існувала до 91-го року, але зрештою об'єдналися з ФРН. В цьому плані, якби інший приклад, Балтійські держави, не визнана була окупація з боку СРСР багатьма країнами. І це був елемент підтримки під час руйнування Союзу. Чи може бути більш активна підтримка, тобто з звертанням всієї економічної діяльності з Росії? Сумнівно. Сумнівно, та ми прекрасно розуміємо, що в нашому світі є дуже багато залежностей, і еліти, економічні, політичні еліти західного світу співпрацюють з Росією. Так само, як значною мірою і економічні українські еліти співпрацюють. В цій ситуації, якщо ми будемо замовчувати питання Криму,
то можемо опинитися, як, скажімо, Японія з Курильськими островами. Коли, окрім Японії, про це більш ніхто не нагадує. Ніхто не нагадує про Курильські острова. І це питання лише сили самої Японії. Наскільки вона була вона буде колись потужніше за Росію, що вона зможе наполягти в поверненні окупованих в 45-му році частини Курильських островів. Ми реально, де-факто, і демографічно, і економічно потенційно не є поки що на рівних спроможні змагатися з Росією. Нам потрібна західна підтримка. Ми повинні звертатися, ми повинні в порядок денний повертати питання Криму. Панове, я вас почув, панове, так, вже немає часу, так ми перетягнули з новинами. Дуже вам дякую за те, що ви долучилися до обговорення. Спасибі. Спасибі, Олесь Доніць, Ігор Назаренко були з нами зв'язком з лайв-студії, говорили про те, що Володимир Зеленський, президент України, готовий зустрітися з президентом Російської Федерації Володимиром Путіним на нейтральній території і говорити про окупацію Криму. Далі дивіться світові новини, а після о 19.25 проєкт «Одеса мечти» з Ольгою Воздецькою та Олегом Михайликом. Сьогодні мова піде про шкільне харчування, тому дочекайтеся, буде цікаво.